Вітаю вас, друзі! Сьогодні буду із вами говорити про зрадницю України, яка перевзувається Світлану Лободу. Мені нема чого спекулювати на війні. Яка к чорту різниця, яка це країна? Я українська певиця. Я просто якась потеряшка. Сьогодні в мене мала бути зовсім інша тема для випуску, але доведеться говорити саме про Лободу, тому що вона мене публічно звинуватила у тому, що я за гроші організовував протести проти неї. Для мене очевидно було тоді, що це акція, яка проплачена. Власне, тому і доведеться про неї поговорити. Про Світлану Лободу, про ту саму маленьку людину великого масштабу. Я розумію, чому. Коли в тебе є масштаб особистості... Ведь ми всі... Ми всі маленькі люди, ми нічого не можемо. І так, безперечно, Світлана Лобода сьогодні буде вигрібати, хоча їй не звикати до цього. Кожне інтерв'ю це потім я дуже багато вигрібаю. Не будьте, друзі, як Світлана Лобода, візьміть і підпишіться просто зараз на мій канал. Я вже ж, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби це відео побачили якомога більше людей. Це важливо. Підемо від самого початку. Інтерв'ю Лободи взяла блогерка Раміна. Я та сама людина, яка критикувала Лободу за її прихід до Катерини Гордієвої. Вона раніше писала, що не буде брати інтерв'ю Лободи, але передумала і вирішила взяти це інтерв'ю, тому що вона її критикувала. Якщо ти критикуєш когось, то, на її думку, із цією людиною обов'язково треба говорити. Тому що, коли ти критикуєш когось і не готовий до діалогу зі своїм опонентом, то це виглядає досить таки нездорово. І це, напевно, іще камінь у мій бік, тому що свого часу я відмовив у інтерв'ю Раміні. Ну і не тільки їй, іще Гордону, але менше з тим. Вона каже, що треба бути готовим дискутувати із тим, кого ти критикуєш, але я із цим категорично не погоджуюсь, тому що, ну от, наприклад, я критикую Гіркіна, але ж я не піду із ним на дебати, тому що із ним немає про що говорити. Він має нести відповідальність за злочини проти України. Ну і іще про дискусії. Є такий росіянин Сергій Сосєдов, який поливав Україну помиями. Маленька країна, у якої немає ніякої незалежності. Ми повинні теж якісь санкції проти України. Понятно, що вони ведуть себе по-хамськи. Вже після цієї заяви він дав інтерв'ю Раміні, і вона із ним не дискутувала, не сперечалася, навіть тоді, коли він ніс абсолютно антиукраїнську дичину. Україна управляєма США. Вот провели референдум в 2014 году, и люди выступили за возврат. Та менше з тим, не буду сьогодні сперечатися із Раміною. Вона каже, що вона змінилася, що вона зробила висновки, напевно, так і є. Поговоримо про Світлану Лободу. Одразу почну із позитивного. Вона каже, що росіяни та українці тепер, виявляється, не братні народи. Ну ти вважаєш росіяни-українців братніми народами? Зараз ні. І, власне, на цьому весь позитив закінчується, тому що далі починається люта-люта дичина від Світлани Лободи. А от коли почалася війна у 2014-му, ви ж спокійно виходили, ви ж давали концерти? Тому що не розуміла, що відбувається. Тому що була мала. Коли їй вже було за 30, вона була іще мала і просто не розуміла, що відбувається. Коли російські війська захопили Крим, було абсолютно ж незрозуміло, що відбувається. Коли російські війська вбивали українців на Донбасі, було також дуже складно усвідомити, що ж це таке. Але про всяк випадок, не розуміючи, що відбувається, Лобода не їздила до окупованого Криму. Але дуже гарно розуміла, що не треба їхати до Криму. Насправді, Лобода прекрасно усвідомлювала, що відбувається. І ще у 2014 році просто їй хотілося заробляти гроші у Москві, розважати росіян і казати, що вона поза політикою. Це було дуже неправильно. Я раніше завжди казала, що я людина не про політику. Тобто, мене не питайте про політику, я зовсім нічого не розумію. Усе своє життя Лобода була поза політикою. В політику вона не лізла, просто якось виступала на агітаційному політичному концерті за Віктора Януковича. Живіть легко, всього вам самого найкращого. Не слышу?
Я дуже гарно розуміла, що не треба виступати ні на одному політичному концерті, який стосовно там, не знаю. І від цього моменту починається суцільна брехня. Лобода іще каже, що вона завжди себе позиціонувала як українську співачку, але чомусь вона була кращою співачкою Росії. Але я завжди позиціонувала себе як українська арт-співачка. Лучшая певица. Світлана Лобода! А тепер давайте поговоримо про клятого Стерненка, який брав гроші, брав замовлення і організовував протести просто так проти нещасної і ні в чому невинної Лободи. Тут починаються якісь акції проти мене, тому що ти знаєш, що відбулося, ми всі знаємо, що відбулося у 2014 році. Що ж почалося у 2014 році, вона навіть зараз не може прямо про це сказати. Але ми не Лобода. Ми будемо називати речі своїми іменами. У 2014 році так звана Росія напала на Україну, розв'язала проти нас війну, захопила Крим та частину Донбасу і вбивала українців ще із 2014 року. У той самий час Світлана Лобода каталася на Росію і розважала вбивць, виступала там. І саме тому у 2017 році, коли Лобода намагалася виступити в Одесі, ми туди прийшли із протестом. Відбулася велика акція, де кидали люди в людей, які приходили на мій концерт, шашки, їх били. Кляті радикали прийшли і просто так напали на концерт Світлани Лободи без будь-якої причини, і усіх навколо закидали шашками та побили. Можна було би їй повірити, якби не знати правду, тому що я був одним із організаторів того протесту, і протест від початку планувався і був мирним. Люди прийшли туди із плакатами, аж допоки нас не побила поліція. Відбувається катастрофа, людей штовхають, вони падають, люди кричать, діти плачуть. Були люди, які потрапили до лікарні з ушибами. До лікарні потрапив один із протестувальників, тому що поліція його повалила на землю та почала бити по голові ногами. Але взагалі це усе було за гроші й на замовлення. Якраз з моїми плакатами висіло багато плакатів україномовних артистів, які в той час теж виступали в Росії, але в них не було протестів і ніхто їх концерти не зривав, тому для мене очевидно було тоді, що це акція, яка проплачена. Це повна брехня. Протести в Одесі проти виконавців, які підтримують російську агресію, були із 2014 року. Ось, наприклад, протест проти Ані Лорак. І тоді її захищала, до речі, міліція. Потім ми зірвали концерт Вані Дорну, який казав, що росіяни та українці – це брати. Ми виходили на протести проти Ірини Білик, яка каталася у окупований Крим, і на тому протесті мені зламали кістки переніс. І ще ми зривали концерти росіянам і навіть Константіну Райкіну в українському театрі в Одесі. І це все було у 2017 році. Валі отсюда, давай, давай, давай! Там борітесь, ребята! Валі отсюда! Іди отсюда, Стеценко! Та Лобода каже, що цього усього не було, що протестували тільки і виключно проти неї. Ну, бо ви ж пам'ятаєте, її замовили. І навіть Раміна намагається їй пояснити, що, може, люди виходили через свою позицію, може, люди виходили, тому що їх обурювала поведінка Лободи, яка розважала вбивць українського народу, але ні. Свята так нічого й не зрозуміла. Це моя власна думка, що така людина, як Сергій Стерненко, не міг взяти гроші, організувати це навмисно. Я думаю, що все-таки це було ідеологічно. Ідеологічно бити людей? У неї навіть є теорія, що якийсь чоловік, ім'я якого вона ніяк не може назвати, дав гроші та замовив Світу Лободу. Ця людина, вона зробила заказ на мене і зробила заказ на цю акцію. Світа не може пояснити, ані хто її замовив, ані коли її замовили, ані за яку суму її замовили, але усе одно вона звинувачує мене у продажності, що я, мовляв, за гроші організовував протест проти неї, а інших протестів проти інших виконавців тоді не було взагалі. Але насправді замовлення таки було на Світу Лободу.
Коли її замовив російський олігарх, і вона його розважала. А для тебе це не було сигналом, що може я роблю щось не так? Це мене було сигналом, щоб все залишити. І тут вона теж бреше. Вона каже, що для неї це було сигналом усе залишити. Залишити концертну діяльність в Україні, але вже після того вона іще раз намагалася зі скандалом виступити в Одесі. Проте її концерт скасували тільки після втручання обласної влади. Але, друзі, менше з тим. Це було іще у 2017 році. Може, Світлана Лобода зараз щиро все усвідомлює, змінилася і хоче виправити? Якщо б я розуміла, що буде сьогодні, ну, я б зробила також, як я зробила 24 лютого. Якби вона тільки знала, що усе так станеться, вона би іще раніше засудила би так звану Росію, як вона і зробила 24 лютого 22 року, але одночасно Лобода у цьому ж інтерв'ю казала, що вона ні про що не шкодує і нічого б не змінювала. Якби можна було стерти минуле і щось змінити, що б ти змінила? Нічого. Знаючи наперед, що зробила би Росія і як би Росія обстрілювала її рідний Ірпінь, вона б усе одно їздила на концерти до Росії, вона усе одно б розважала росіян і разом зі своєю продюсеркою скаржилася би російським пропагандистам на українських радикалів. В країні ми все время подвергаємося і угрозам со стороны радикалов. Я б не змінила нічого. Я не жалкую про те, де я була і де я сьогодні. Зрештою, це усе не має жодного значення. Головне, що Лободі абсолютно не соромно. Тому що я прокидаюся, мені не соромно перед моїми дітьми, які мене з часом запитають: «Мама, де ти була, коли Росія почала війну проти України?» Так звана Росія почала війну проти України у 2014 році, коли захопила Крим та український Донбас. І коли Світа Лобода їздила і розважала російських вбивць. Я скажу, що я підтримувала свою країну, що я знаходилася з нею. Люди ждуть мене. Яка к чорту різниця, яка це країна? Ну яка різниця? Росія, Україна, Казахстан. Причина такої поведінки Лободи дуже проста. Вона хоче сказати, що війна, реальна війна так званої Росії проти України почалася тільки 24 лютого 22 року. І от тоді вона усе усвідомила, а значить вона заслуговує на прощення, а значить ми маємо забути усе, що вона робила і казала до 24 лютого 22 року. І їй це потрібно для того, аби потім, представляючи Україну, виступати за кордоном і після нашої перемоги виступати в Україні та заробляти тут гроші. Бо вона усвідомлює, що на російському ринку рано чи пізно у неї не буде шансів. Бо і сама так звана Росія може припинити своє існування, а тут можна на українцях заробити. Коли закінчиться війна, ти зможеш приїхати з туром по містам України і тобі не будуть перешкоджати. Звісно. Звісно. Я в це вірю, знаю, що таке буде. Ну, у мене тут є дещо інша думка. Мені здається, що усе буде відбуватись дещо інакше, аніж собі уявляє зараз Лобода. Але давайте відповімо на основне питання, яке ставила сама Раміна, коли брала у неї інтерв'ю. Яке рішення ви пропонуєте? Окрім твітів, срачів, що робити? Це відео я записав, щоб ми із вами мали довгу пам'ять, щоб ми нічого не забували. І у мене є пропозиція, що робити потім, на майбутнє, після нашої перемоги. За законом необхідно обмежити право ось таких виконавців здійснювати концертну гастрольну діяльність на території України. Бо якщо ти 8 років не помічав російської агресії, а помітив тільки 24 лютого, а до того ти розважав агресора, то тобі не може бути прощення. Це моя особиста думка. Ну а якщо і не буде законодавчих змін, у нас із вами завжди є право на мирний і законний протест. До цього питання ми як суспільство іще обов'язково повернемося після нашої перемоги. А зараз ключове – це до цієї перемоги дійти, її наблизити. І задля цього, друзі, я вас закликаю вкотре – підтримуйте Збройні Сили України, допомагайте українській армії, тому що саме завдяки українській армії є сьогодні ми із вами, є Україна і буде Україна. Слава Україні, друзі!